та земельна ділянка нотаріусом накладена заборона на відчуження у 2007 році. Нотаріус наклав заборону на відчуження, а ще 2012 році на все нерухоме майно, в тому числі і земельну ділянку, накладена відчуження із виконавчої служби. Чого? Вибачте. І це питання треба вирішувати виключно у площині правовій з виконавчою службою і з банком, не зі мною. На чому ви все брешете і заводите в оману собі? Якщо людина, якщо земля в заставі, чи знаходиться державний акт у людини на руках? Будь ласка, все одно ви знаходиться. Але ви не знаєте, на чому люди заводите в оману і ви все граєте на свою публіку. Мені дуже шкода, але ви тепер бачите, хто вас буде проти садика і хто вас буде блокувати. Проти садика? Ви це має не відні. Я вас не перебиваєте мене. Чому на садик не дали? Чому на школу не дали 500 тисяч? Люба Тимофеївна, будьте добрі, не сядьте. Ви прийняли рішення купити землю, а вона у суд. А Світлана казала, на фіглю, да, земля в арешті. І так до нинішнього дня чиня. Ту, яку знаєш, ми подали до суду, скликалася позачергова сесія, і ми на сесії прийняли рішення, що даймеш, ваша дочка просила 16. У нас державний акт на руках. У вас і буде на руках, ну все одно ви вже не маєте права продати. Воно вже не ваше. Ну не можна робити нотаріальні дії, ви не можете продати. Все, ви розумієте, ту є. Ви на моїх гроші завтра переписуємо. Адвокатові Петра Івановича є 19 тисяч дати з бюджета, а землю, яку дитина купила, яка, за яку платить роки, аудиторові 30 тисяч, Іванкові 150 тисяч з бюджета пішло на благо родини. То ще будуть никати. А я уйду, дякую за увагу.